Вітаю всіх. Дуже приємно було, що мене запросили на цю прес-конференцію. I was really pleased to be invited for this press conference. Я пробула в полоні 280 днів. I've spent 280 days in captivity. І це дні були самі страшні, які взагалі були в моєму житті. And these days were the most dangerous that I had in my life. It was very scary. Приїхали до мене додому вночі між 11 і 12 серпня і забрали в полон всю мою родину. Мене, мого сина і мого чоловіка. Мою всю родину віддали тортурам. Знущалися наді мною, над моїм сином, над моїм чоловіком. Їх відпустили через деякий час, а мене повезли далі. Тримали мене спочатку в місті Херсоні, на ІТТ теплоенергетика 3, 21-й камер, яка була розрахована на 2 особи. А тримали там від 6 до 8 жінок. 2 жінки. Так. Одну хвилиночку я перекладу гостям. Добре. I was taken from my home approximately on the 11th or the 12th of August. All my family was arrested, including my son and husband. We all have been tortured, including my son and husband. Then they were released in a time and I was taken further. First, I was kept in Kherson Detention Center, which is located at Teplоэнергетика Street number 3. It was cell number 21, which was intended just for 2 people, but from 6 to 8 women were kept in that cell. Нас жінки всі спали на полу, і камера така була маленька, що нам приходилося згибати в колінах ноги. Від повітря нам не вистачало. Годували в нас спочатку 1 раз на добу якоюсь такою їжею, щось похоже з макарон, з макаронних виробів. Але їх їсти неможливо було, і давали їх 1 раз на добу. Тому оті макарони, які нам давали, ми їх ділили між собою потрошечки на цілий день. Мене віддавали тортурам, мене били струмом, доки я не почала втрачати свідомість. Мене звинувачували в тому, що я співпрацюю з ЗСУ, намагалися заставити мене взяти на себе все те, що вони хотіли. All these women, including me, we slept on the floor, and the room was so small that we had to keep to me all the time. We had no fresh air in this cell, and we were fed just 1 time per day. Usually, those were something prepared from noodles or spaghetti, I can't tell you exactly. And we shared this food as much as we could. About the tortures, well, I was mistreated, and they used electric shock against me until I lost my consciousness. They blamed me in cooperation with the Ukrainian armed forces, and they wanted me to confess in everything they wanted to hear. Після тортур струму, коли мене привели назад до камери, де мене тримали, в мене стався серцевий напад. Лікаря мені не викликали. Тільки запросили із полонених. У нас там був, він займався мануальною терапією. І він мені надав першу медичну допомогу. Тим самим він мені врятував життя. Я йому за це дуже вдячна. Після того в мене ще траплялися серцеві напади, я втрачала свідомість, але ніхто лікаря мені не викликав. За те, що я відмовилася підписати те, що вони мене заставляли підписати, вони заборонили мені свіже повітря, спати вночі, викликати лікаря, заборонили навіть отримувати передачки. З 21-ї камери мене перевели в 6-ту камеру, бо жінок почали потроху випускати, але мене і ще 2 жінок, дівчинки, які
працювали в поліції і тримали. Перевели мене в 6-ту камеру, яка була розрахована на 3 особи, але там так само тримали до 9 жінок. На прогулянки водили іноді, тільки тоді, коли їм це був настрій. Годували їжею, ми коли зрозуміли, що не вистачає на всіх їжу, і їжі не вистачає, ми почали брати потроху, і навіть бувало таке, що відмовлялися від чогось, щоб тільки хватало нашим хлопцям. Бо у нас там на ТТ було 21 камера. Цей ТТ розраховано було на 60 чоловік взагалі тримання, але там тримали і по 140, і по 130 чоловік. Ночували, спали по черзі. After the tortures with the electric shock, I had several heart attacks, but they didn't call any doctor to assist me. Only one time, they took another prisoner which was kept in the detention center who was a manual therapist, and he gave me this first aid. I'm very grateful because he saved my life. Then I had a number of heart attacks after all, but again, no doctor was called. I refused to sign some documents, and because of that, they did not allow me to be outside, to have some fresh air. They didn't call the doctor. They didn't allow me to sleep. There were 21 cells in the detention center. After that, I was transferred from cell number 21 to cell number 6. Women started to be released from time to time. But unfortunately, myself and 2 other women who were policeman officers, we have been never released. They also did not give us an opportunity to go outside. Sometimes it happened when the guards were in mood. We also were very critical in food. And when we realized that there was not enough food for all of us, we started to split it during the day for the amount that other prisoners, other guys had enough food. In total, there was 21 cells in the detention center intended for 60 people, but usually about 140 prisoners were kept there. Мене ще раз ходили на допити, і на одному із допитів мене заставили зав'язаними очима шукати свою камеру. Я на допиті була на 3-му поверсі, і мені сказали, щоб я звикала до того, що мене відвезуть до Донецька, посадять мене на 10 років, і там наді мною будуть знущатися всі 10 років. Поэтому привыкай и ищи с закрытыми глазами дорогу к себе в камеру. Я знайшла дорогу до своєї камери, де мене тримали. Завдяки я почала ногою мацати і шукала двері, шукала де стіни, де якісь сходинки. Ще на одному допиті, вже вночі мене викликали з камери і повели на 1-й поверх в темну кімнату. І так само проводили допит в цій темній кімнаті. Сказали, що вони мене ніколи в житті не випустять, що буду я сидіти дуже довго, якщо я не візьму все те, що вони хочуть, що я на себе взяла. Also, I had a number of interrogations I want to tell you about. One of them was when my eyes were blind and they took me to the 3rd floor where the interrogation took place. And after that, they wanted me to find my cell with my eyes shut and covered. They told me that they would take me to the Donetsk detention center where I will spend 10 years more in imprisonment. They tortured me. They told me that I had to get used to that. And for that reason, they forced me to try to find the cell on the 1st floor where I was kept. I managed to do it. I tried to move slowly, touching all the walls, all the windows and doors with my leg. Another interrogation happened at night. They came to my cell and took me to the room on the 1st floor and started this
interrogation. They wanted me to confess in what they incriminated me. Вони погрожували, що мого сина і чоловіка так само відвезуть до Донецька і там їх розстріляють. Але Богу дякувати, мабуть, Бог почув мої молитви, щоб їх відпустили. І їх відпустили. А мене повезли далі. Спочатку 25 вересня нас під дулом зброї заставили проголосувати на референдумі. А після референдуму 20 жовтня нас розбудили о 3 ранку і сказали збирати речі. They threatened that my son and my husband would be shot to death in Donetsk. Fortunately, I prayed a lot and they were released, but I was taken further. On the 25th of September, under the gunshot, they made me vote at the so-called referendum. And on the 29th of October, at 3 o'clock in the morning, they came into my cell and ordered me to pack. Нас вивели з камер і повели до автозаків. З ІТТ на теплоенергетика в 3 вивезли 3 автозаками 36 чоловік, із них було 4 жінки. Нас грузили по одному автозаку на понтони, на які вони заганяли свою техніку, заганяли по одному автозаку і переправлялись таким чином на лівий берег Дніпра. So all of us were taken out of the cells and were placed in police vans. In total, there were 36 prisoners, among which 4 women that were taken to these police vans. Then they tried to put 1 police van on the pontoon and moved us to the left bank of Dnipro River. Потім нас повезли на Голу пристань. Там є такий райвідділ Голопристанської поліції. І там при ньому є ІТТ. Вони вистроїлися всі в ряди і почали нас заганяти в камери, як якісь животних, розумієте? Вони на нас кричали бігом, бігом, і відкривали камери і нас заганяли по цим камерам. Нас загнали в 2-місцеву камеру, яка була розрахована на 2 особи, і там нас було 4 жінки. Там було брудно, темно, майже денне світло навіть і не потрапляло до тієї камери. Нас там не годували. Перші 2 дні ми взагалі нічого не їли. Потім нам, коли дізналися місцеві, почали потроху приносити їжу. І той, що був старший на ІТТ, під свою відповідальність нам приносив їжу. There was a district police department in which there was the pre-detention cell. The militaries, the Russian militaries, stood in rows and herded us in the cells, and they yelled at us, move in faster. 2 people were, the one cell was intended for 2 people only, but 4 women were kept there. Our cell was very dirty, was dark, and there was almost no daylight in it. We were not fed there. For 2 first days, we starved, we had no food. But then, local residents started to bring some food into the detention center. And the senior was providing this food to us, taking responsibility on him. 30 жовтня нам знову сказали збирати речі. Знову підігнали автозаки і таким же чином нас назад з камер заганяли в ці автозаки. І нас відвезли до Новотроїцького райвідділу. По дорозі заїхали в Чаплинський райвідділ і там висадили 10 чоловік. 19 чоловік привезли вже в Новотроїцький райвідділ. І там нас тримали 4 жінки і 15 хлопців. Там були такі 2 маленьких камери, які розраховані на 2 особи для людей, яких затримують на 24 години. В тих камерах немає ні свіжого повітря, ні вентиляції, ні води, ні туалета.
В таких маленьких камерах тримали по 15 чоловік полонених. Нас, 4 жінки, закрили в маленькій кімнаті, без свіжого повітря, без сонця, без води, без туалета. Ми всі спали на полу. Притащили нам якийсь такий грязний і смердючий матрас, і ми на тому матрасі постілили свої простирадла і на ньому спали. Ті простирадла, які забрали з собою з Херсонського ІТТ. The 30th of October, we were ordered to pack again. The police vans arrived and they started to pack us into those police vans. Then we were moved to Novotroysk detention center. But on the way there, we stopped at Chiplinka, where they have left 10 prisoners, and the remaining 19 were taken to Novotroysk. Those included 4 women and 15 men. They had 2 cells there. Each of them was intended just for 2 people. Those were cells that were used to keep people arrested for 24 hours. There was no fresh air, no ventilation, no water, no toilets. And they kept 15 prisoners in this cell like that. All women were locked in a small room with no ventilation, no water, no toilet facilities. We slept on the floor. They provided us with a mattress that had a very unpleasant odor, but we used the sheets that we brought with us from Kherson. Годували нас 1 або 2 рази на добу. На 5 чоловік давали 2 маленькі пачки мівіни і 1 банку соєвої тушонки. Це наша була їжа на цілий день. Знущалися постійно. В Херсоні постійно заставляли чоловіків кричати «Слава Росії! Слава Путіну! Слава Шойгу!». Заставляли вчити російський гімн. І якщо хтось відмовлявся співати або казати «Слава!», їх починали бити дубінками, ногами або бити шокером. We were fed 1 or 2 times per day. Usually we were provided with 2 packs of instant noodles, mivina, and also canned meat. This was the food for the day. They constantly intimidated us, and they forced us to say Slava Putin, Slava Russia, Slava and glory to Putin, glory to Russia, and glory to Shoigu. They forced us to learn Russian anthem by heart. Those who refused to do it, they would be beaten, or the electric shock would be applied. Ми чули ці крики і битки кожного дня, 24 на години і так 7 днів на тиждень. Тобто ми не могли спати ні вдень, ні вночі, тому що постійно чули допити, крики, благання, щоб зупинили тортури. Дуже багато чоловіків, які не витримували тортури і помирали під час тортур. Їх викидали просто в смітники, в смітні баки для сміття. Їх засовували в чорні пакети і вивозили на смітник. Дуже багато людей в Херсоні просто зникло, розумієте? І багато не знають, де вони по сьогоднішній день. Which lasted for 24 hours, 7 days per week. We couldn't sleep during the day or the night because we heard constant sounds of interrogations behind the wall and the pleadings of people to be released. Many men couldn't suffer anymore. They were killed, they died while being tortured, and their bodies were taken to the rubbish bins onto the pits in the black bags. We don't even know the number of people who disappeared in Kherson, but a number of them are missing now. Зі мною в камері сиділо 2 дівчинки з поліції, і їх так само продавали тортурам. Одну дівчинку з поліції вивезли разом зі мною. Вона з допиту прийшла один синець. На ній не було навіть живого місця, на неї було дуже страшно дивитися. Ми взагалі в шоці були, ми не розуміємо, невже в 21 столітті можна так знущатися над людьми.
Невже в 21 столітті повинна бути така жахлива війна? Повинні страждати люди, невинні діти. За ці 280 днів я бачила дуже багато жахів. Я втратила 30 кілограм своєї ваги. Apart from me, there were two ladies kept in this cell. One was delivered to this detention cell together with me. And after one of the interrogations, she came back into the cell covered with bruises. Her body was all covered with bruises. And we were shocked. How can it be that in the 21st century you can be tortured this way? How can it be that in the 21st century we have such a horrendous war? How can it be that people, innocent people, can suffer like that? I spent 280 days in captivity, and I saw the horrors with all my eyes during these days. На ватолицьку нас випускали тричі на добу в туалет. І то тільки тоді, коли хотілося охоронцям, які нас охороняли. Нас годували такою їжею, що її неможливо було їсти. Я взагалі в мене хворію на алергію, і від тої мірі, на яку нас годували, в мене пішло загострення. І мене обсипало алергією так, що мені не було живого місця. На тих місцях, де просипало, пішов нейродерміт. Я місяць сиділа на воді і хлібі, бо я взагалі нічого не могла їсти. Нам відмовлялися надавати медичну допомогу. Нам відмовлялися надавати саме елементарне – це мило, вода для того, щоб покупатися. За 7 місяців я не бачила свіжого повітря. Ми не ходили на прогулянки. Ми сиділи в маленькій кімнаті, в нас не було можливості навіть там пересуватися. Зараз у мене дуже великі проблеми з здоров'ям. До нас ніхто не приходив і нас просто привезли, кинули і все. Про нас забули, що ми взагалі є там в полоні. In Novotроицka, we were allowed three times during the day to attend the toilet facilities. There was no schedule. It happened when the gods wanted that. We were provided with the food of low quality, and due to this, I developed a severe allergy. My body was all covered with rash. Because of that, I couldn't eat, so I was just consuming water and bread for 1 month. We were denied of any medical help that we needed. We were not provided with basic needs like water or soap. During these 7 months, we haven't been outside. We didn't have any fresh air. We lived in small rooms with no opportunity to move inside it. Now I experience severe problems with my health. Nobody visited us. When we arrived to this Novotроицka detention center, we were abandoned. Після полону я повернулася додому і зараз займаюся своїм здоров'ям. Здоров'я в мене взагалі вже не стало, немає. Дуже багато грошей йде на лікування. Тому що проблеми пішли зі спиною, з ногами, з кишечником, з шкірою, з нервовою системою, проблеми з зубами, проблеми з серцем. Тому хочеться, щоб це все якнайскоріше закінчилося, щоб зупинили цю кляту війну. Тому що не повинні люди так страждати. Дякую вам. After the captivity, I turned back home and started to deal with my health issues. I currently have back problems with my back,
with my digestive system, nervous system, and dentist problems. I also have problems with my heart. I want this war to end as soon as possible because people shouldn't suffer this way. Thank you for your attention.